Невідомі зловмисники обікрали підсобне приміщення волонтерів в підземному переході парку Перемоги. Винесли спеціальні прилади, якими розмальовують стіни та скриньку із благодійними грошима. Дмитро Сліпуха проводить багато часу, працюючи над благоустроєм підземного переходу. Розмальовує стіни, знаходить людей для допомоги, разом з волонтерським фондом шукають шляхи реалізації яскравого проєкту. Яке ж розчарування було, коли чоловік прийшов до місця тимчасової роботи і побачив зламаний замок до комори та напівпорожнє приміщення. Смотрю, замок осторожненько виламан. Ну вот смотрю, и основные вещи, которые нужны для рисунка, это компрессор, удлинители, шланги для воздуха, их украли. Сума збитків – приблизно 6 тисяч гривень. Робота вже майже завершена, залишилось декілька деталей. Але без вкраденого обладнання закінчити її неможливо. Деякі речі були надані адміністрацією району, деякі – особисті, інші Дмитро позичив у друзів. Тепер потрібно все це повернути, а коштів на купівлю нового обладнання немає. На моїй совісті, тому я вже зобов'язаний просто їм це все розміщати. Тому вже далі. Сигнал такой по интернет-сети, что ребята, ну, кто желает помочь, кто хочет реально наслаждаться этим, ну, хотя бы это завершением этого проекта, то ну, помогите. Ну, если это будет помощь со стороны города, ну, это будет здорово. Адміністрація району вже полагодила двері, поставивши новий, міцніший замок. На місце злочину викликали правоохоронців, які зафіксували факт крадіжки та пообіцяли знайти злочинців. Приїжджали органи, вони зробили тут опис, сфотографували, взяли эту волонтерскую вот эту коробочку, в которую люди бросали. Она была тоже раскурочена. Ну, вони її взяли, ну, як відпечатки пальців. Містяни із захопленням розглядають малюнки на стінах. Дякують волонтерам, які працюють над благоустроєм переходу. Дуже подобається, добре. Вмісто ось цих, що було, хороші дуже рисунки. Нам подобається. Не дивлячись на складність ситуації, Дмитро має надію, що найближчим часом роботу над малюнками закінчить. За його словами, найголовніше – бачити радість та подяку в очах миколаївців. Юлія Анісімова, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини.